Гагара Чорношия – риба ледь на озері Черкаського зоопарку. В Україні вона – північна туристка. Її вид лише пролітає тут під час міграції. Але цій не пощастило. Вона в тумані переплутала плесо з асфальтом і невдало приземлилась. Її знайшли люди і вирішили допомогти. Адже птах не ставав на лапи. За кілька днів від годівлі тушонкою відвезли до зоопарку. Нашої допомоги він не потребував, адже це нормально для цього виду птахів. Вони не ходять по суходолу, а тільки плавають та пірнають і літають відповідно. Тому ми випустили гагару на нашу водойму, яка зарибнена. І птах себе тут непогано почуває і відлітати не збирається поки що. За рік до зоопарку люди приносять близько сотні тварин. Частину з них через травми врятувати не вдається. Решту тут вигодовують та приєднують до експозиції. Але майже половині з принесених дикунів допомога не потрібна. Завідувачка відділом птахів зоопарку каже, деяких повернути назад у природу вже неможливо. Спочатку оглянути птаха, для цього необхідно зафіксувати дзьоб, щоб птах не травмував людину. Якщо птах не має ніяких пошкоджень, крила не травмовані, кінцівки також, просто залишити в спокої. У зоопарку розповідають, з бажанням врятувати до них несуть найчастіше стрижів, лелек, сов, їжаків, зайців та навіть ловлять у лісі маленьких козуль. Зачасту це телефонують, що піймали оленя, воно лежало, мами не було, і вони спасли тварину. І от дзвонять, заберіть, викорміть, приютіть, скажімо так. Ну, олені – це завжди козулі європейські. Ще ні одного разу не було такого, щоб справді оленя принесли. Ну, його й важко піймати. Воно не буде лежати, чекати, поки хтось прийде, візьме його і занесе в зоопарк черкаський. Так? Боровичка 3 роки тому принесли грибники. Думали, що його мама загубила. Але насправді це вони забрали тваринку зі звичного середовища. В зоопарку він прижився і тепер єдиний самець у родині козуль. За рік таких випадків трапляється до 5. Після того, як малечу ми вигодовуємо, так, ми окремо їх отримуємо. Коли вигодували, вже десь такий період місяця близько 3, ми вже випускаємо їх до всієї групи. Але всім місця у зоопарку не вистачає. Їм доводиться шукати інші заклади. Нині розмірковують, куди переселити родину зайців. Зайці у нас з Кіровоградської області. Там зайченят, правда, спасли від вогню. Їх навіть там десь горіло поле, чи що, їх там взяли, вигодували. 2 вже експозиції із зайцем сірим. Це наша фауна також України. Розмножуються дуже хорошо, тому розділили вже на 2 вольєри. Зараз у нас їх вже 16. Починали з 4. У зоопарку просять людей, перш ніж забрати дикого птаха чи звіра з природи, оглянути тіло на травми і забирати лише тих, хто має ушкодження чи загрозу життю. Радять одразу звернутися до ветеринара чи зоопарку, де розкажуть, як правильно лікувати та доглядати. Найчастіше це люди, які вже їхали, побачили збиту тварину. Не всі випадки вже відбувають, що ми можемо допомогти, але приносять і таких. Тому що той, хто збив, покинув тварину, а той, хто їхав, має якесь співчуття, він її підібрав, да, привіз, то це ми, звичайно, розуміємо такі вчинки. А такі, що просто привезли тварину, я ж кажу, стресанули, як зайці. Якщо вже взяти, піймати вже більше, у нього ж розірветься серце. Найчастіше люди приносять до зоопарку пташенят зветків, водоплавнів, зокрема лебедів, спійманих узимку біля озер. Також шокованих перелітних птахів під час міграції та одиноких козенят, знайдених у лісі. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Сьогодні виповнюється 105 років від дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. 1 листопада 1918 року над Львівською ратушею здійняли синьо-жовтий стяг. Українська влада була встановлена у Львові та інших західноукраїнських містах після правління Австро-Угорщини. На честь річниці ЗУНР на Личаківському кладовищі відбулась поминальна панахида і вшанування національних героїв. Присутні склали шану пам'яті січових стрільців і вояків Української Галицької армії.
Представники влади та громадськості поклали квіти до меморіалу, а біля могил ветеранів запалили пам'ятні свічки. Участь у заході взяли представники влади міста, духовенство, громадськість та ветерани. Вони боролись за Україну, і ми, як нащадки їх, ми повинні підтримувати і приходити до тих героїв, і віддавати свою почесть тим героям, і згадувати їх добрим словом, тому що вони життя віддали за вільну, незалежну Україну. Низький уклін людям, які більше ніж 100 років тому віддали життя ім'я того, щоб вже ми могли творити нову українську державу. Величезне дякую захисникам і захисницям, які сьогодні на фронті знають історію з українською мовою. Бореться і творить наше майбутнє. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з П'ятим далі. Ми за хвилиночку повернемось до розмовних студій. Чекаємо на Петра Черника, військового експерта. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту «П'ятого каналу» і мережі «Пчілка Маркет». Незламна країна, незламні українці, триває наш марафон. Далі до розмови долучаємо Петра Черника, військового експерта. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Пане Петре, Генштаб повідомив у ранковому зведенні, що росіяни знову пробують безрезультатно, правда, відновити контроль над втраченими позиціями. Йдеться про Кліщіївку, Андріївку, Бахмутський напрямок, район Роботиного. А вони справді будуть отак от весь час пробувати повертати ці позиції, чи це якісь разові акції? Так, будуть. Давайте розбиратися, чому. Бахмут має політичне значення, так само, до речі, як і Авдіївка. Бахмут рухається до оперативного оточення. Путін сказав, що він їхній, нагородив їхніх недогероїв, його здати вони не можуть. Прекрасно усвідомлюємо, що тільки Бахмут буде оточений, така перспектива зберігається і досі. Там те угруповання буде або знищене, а ще краще, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Навіть для їхньої всемогутньої пропаганди, то, направду, була б дуже велика проблема і персональний ляпас Путіну. Тому будуть атакувати рівно доти, допоки їм вистачатиме людського ресурсу. А людський ресурс у них, на жаль, ще доволі великий. А Андріївка, Кліщіївка, Роботине? Ну, все там разом йде, все йде в одному пакеті. Плюс усвідомлюємо, що південний плацдарм це потенціально вихід на північне Поазов'я. Вони також цього допустити не можуть. На цю хвилину я все, що відбувається на фронті, характеризую таким цікавим терміном, який називається стратегічна рутина. Неминуче шальки успіху схиляться у чийсь бік. Дуже сподіваємося, що в нас. А Куп'янський напрямок, там теж ворог пробує, я так розумію, повертати відвоюване силами оборони. А їм потрібно це до того, як там болото оце почнеться? В тому числі Куп'янськ також зав'язаний на Бахмут. Вони вважають, що це найзручніший напрямок для того, щоб тиснути, і що ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута. От в таких дихотоміях і маємо розуміти все, що відбувається на наших фронтах. Ніякої новизни у найближчий час не буде. Все буде в зоні рутині. А Авдіївка політично важливіша, умовно кажучи, російському керівництву, ніж оточення Бахмуту? Рівно, однаково, і те є ворота до адміністративних кордонів Донеччини і Луганщини. Вони розуміють, що стратегічної операції не досягнули, тобто державності української не ліквідували, в Путіна саме перепризначення на наступну весну на президентський пост, йому потрібен хоч якийсь результат. І мені видається, що він віддав цей наказ за будь-яку ціну взяти Донецьку і Луганську область, бо якраз це і було казус беллі. Вони визнали їх спочатку державами, потім включили у склад Російської Федерації. І продати свої бидломасі, щоб, мовляв, так це задумовилося з самого початку, удар по Києву, удар по Миколаєву і по
по Херсонщині це лише відволікаючі маневри, і це доволі небезпечний момент для нас, бо Путін, досягнувши такої мети, сподіваюся, не досягне, скаже дуже просто світовому співтовариству: ми закінчили спеціальну воєнну операцію, українці не хочуть закінчувати війну. А скільки треба буде людей покласти, стільки покладуть. Якщо цар сказав, що треба, то вони будуть це прагнути виконати. Чи зможуть, час покаже.